Я вже відповідала на це питання. В моїй пісні «1944» сорок чотири немає ж ніякої політики. А, а ті, хто хочуть привнести щось своє і надумати щось своє, перекласти на свою мову якусь. Я не можу нести відповідальність за це. Хтось якийсь десь там хтось сказав, якийсь депутат, що він надішле, але він нічого не надсилав. І е, ми спілкуємося з Ебіу, і ми розуміємо, що в них немає жодного запитання до мого тексту. В мене є, е, як у творчої людини, запитання до мого тексту, може я щось зміню, е, покращу текст, але не, не тому, що е, мені хтось там щось е, каже про те, що вона е, між рядками щось там про Тікає, нічого там нема. Ви знайдете. А з прикладу постановки, я не можу ще відкрити вам ніяких секретів, це буде супер. Хто, хто займатиметься постановкою? Ми, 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 ми будемо робити зустріч з, з суперрежисерами українськими, постановниками, дизайнерами, гримерами. Ми будемо робити такий дрім Тім, і там ми вирішимо все, все що стосується номеру.